Сьогоднішній день поліція Полтавської області фактично вся вкинула всі сили, ну, маю на увазі оперативні підрозділи та слідчі підрозділи в частині тих, хто займається і спеціалізується на документуванні, розслідуванні. Ми збільшили кількість і працівників, і підрозділів щодо більш якісного документування, виявлення, фіксування. І ми виділили на цей рік, мною виділено таких два напрямки. Це фактично боротьба з наркозбувачами, які використовують для злочинної діяльності мережу інтернет. І другий напрямок – це виявлення та ліквідація підпільних лабораторій, каналів постачання, також розповсюдження як на території нашої області, так і транзит через нашу область до інших областей наркотичних засобів. Також, якщо взяти в цілому наркотичні засоби, то в цьому році ми більш приділяємо увагу синтетичним наркотикам, і є певні вже досягнення за 5 місяців цього року, є певні результати. І згідно, хочу прийти до деяких буквально цифр невеличких, це згідно статистичних даних за 5 місяців зареєстровано нами понад 800 кримінальних проваджень. У 2022 році 327 було, із яких 448 кримінальних проваджень – це збуті наркотичних засобів. У понад 650 кримінальних провадженнях особам вже повідомлено про підозру. Якщо брати 2022 рік, то було 273 особи повідомлено про підозру. З них 395 в 2022 році, 147 – це саме за збут наркотичних засобів. Потім вага розкриття наркозлочинів складає 82%. А злочинів, пов'язаних з збутом наркотичних, майже 90%. Слідчими підрозділами з початку року направлено до суду з обвинувальними актами 279 кримінальних проваджень. Із незаконного обігу нами вилучено понад 40 кг наркотичних та психотропних речовин. А це метадон, опій, макова солома, марихуана, амфетамін, екстазі, солі філіпі та інші. Працівниками поліції Полтавщини припинена діяльність 5 організованих злочинних груп, до складу яких входило понад 21 особа. Також виявлено та припинено діяльність 3 нарколабораторій. Накладено арешт на майно наркозбувачів на суму близько 11 мільйонів гривень. Вилучено майна та коштів у наркозбувачів на суму 8 мільйонів гривень. Деякі приклади хочу привести. Це припинено протиправну діяльність групи осіб, яка налагодила функціонування нарколабораторії. 38-річний житель Полтави разом із двома раніше судимими чоловіками організували наркобізнес із виготовленням та продажу канабісу, метамфетаміну та амфетаміну. До злочинної діяльності вони також залучили інших фігурантів. Одні відповідали за вирощування та просування товару, інші – за розповсюдження заборонених речовин. Організатор особисто контролював усі процеси на всіх стадіях від вирощування до розповсюдження наркотичних засобів, а також відповідав та реінвестував грошові кошти, здобуті злочинним шляхом, для збільшення обсягів виробництва.